Розпочинають засідання із виконання гімну та молитви. Далі хвилиною мовчання вшановують усіх захисників України, які віддали своє життя на війні з російським агресором. Опісля виступу депутатів Наталія Терновецька зачитує звернення до вищого керівництва України з проханням виділити якомога більше коштів при формуванні бюджету на 2023 рік для захисників та на підтримку обороноздатності країни. Потім переходять до порядку денного. Про роботу Коломийської окружної прокуратури за останні півроку звітує прокурор Ігор Мартинюк. Опісля обговорили питання із захворюваністю на ковід у Коломийському районі. Кількість хворих останніми днями зростає, каже Іван Угрин, голова Коломийської районної ради. У нас в районі за минулий тиждень зареєстровано 124 випадки захворювання. І як прикро, що з них 16 дітей. На сьогоднішній день є 53 людей в лікарні, перебувають на стаціонарі. Тому є проблема, ця проблема, на жаль, вона зростає. Далі продовжують медичну тему. Говорять про роботу комунального некомерційного підприємства «Коломийський районний центр первинної медико-санітарної допомоги», засновником якого є Коломийська райрада, продовжує Іван Угрин. Воно обслуговує 6 територіальних громад нашого району. Це є Віздець, П'ядики, Підгайчики, Корщів, Отинія і Печеніжин. Потім переходять до питань фінансів. Зокрема, слухали доповідь про виконання бюджету за перше півріччя і внесли зміни до районного бюджету. Зміни незначні, тому що районний бюджет по великому рахунку практично відсутній. Так? Бо ми знаємо, в зв'язку з реформою, основні кошти будуть у громади. Але є ситуація, є опалювальний сезон, де треба кошти. Тому десь ми, адміністрація районна, просимо кошти у громад. Вони нас десь потрохи виручають. Тому сьогодні ми проведемо такі зміни. Затвердили на сесії проєкт землеустрою щодо зміни меж Нижнього Вербіжа. А ще до районних депутатів звернулись мешканці села Троїця Заболотівської громади із проханням перейменувати їхнє село, повернувши історичну назву Трійця.